Доброго дня, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Відсьогодні відновили роботу кінотеатри Хмельниччини. Відвідувачі та працівники закладу мають бути у масках та дотримуватися соціальної дистанції. Приміщення після кожного сеансу необхідно дезінфікувати. Такі рекомендації головного санітарного лікаря України. Про це Суспільному сказав перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. За його словами, не в усіх районах Хмельниччини дозволено відновити роботу кінотеатрів. Час кінотеатрів в країні дозволені постановою. В нас діє обмеження зараз по роботі кінотеатрів, як і всіх культурних і розважальних закладів, лише Старокостянтинів місто район, Красилів район, Дунаївці район і Білогір'я район. Оце ті райони, де дії зараз обмеження, і там не можуть працювати кінотеатри, коли культури в цілому розважальні заклади. Всі інших районах обмежень зараз немає, але з дотриманням карантинних вимог, передбачені постановою головного санітарного лікаря. Наша знімальна група побувала у двох кінотеатрах обласного центру. Чи дотримуються там санітарних вимог та чи були сьогодні відвідувачі? Дивіться у випуску новин о 19 та 20.30. На Хмельниччині станом на цю годину зареєстровано 10 нових випадків захворювання на COVID-19. 7 у Старокостянтинові, по одному у Старокостянтинівському та Ізяславському районах та у Хмельницькому. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 821 підтверджений випадок COVID-19. Одужало 558 жителів Хмельниччини. З них 47 – діти та 97 – медпрацівники. В області зареєстровано 18 летальних випадків. Сьогодні Хмельницька міська лікарня отримала нове обладнання. На закупівлю медичної техніки з міського бюджету взяли 12 мільйонів гривень. Про це розповів директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Яке саме обладнання передали до лікарні та де його використовуватимуть, дізнавалась знімальна група Суспільного. Подробиці далі. Це нове обладнання, яке сьогодні передали у Хмельницьку міську лікарню. Ми сьогодні отримали таке дуже велику підтримку для нашої лікарні. Це 10 ШВЛ-апаратів, 20 моніторів пацієнта, 50 шприцевих насосів, 5 кисневих концентраторів. Очікуємо ще 50 пульсоксиметрів і морозильна камера, яка низькотемпературна, до мінус 80 градусів для зберігання препаратів крові. У відділеннях лікарні таке обладнання було, але не в достатній кількості, каже директор установи Валерій Гарбузюк. Призначені апарати не тільки для боротьби із коронавірусною інфекцією, додає лікар. Кисневі концентратори – це для забезпечення транспортування хворих там, де немає кисню. Відповідно, що ми можемо, включивши його, перевести, наприклад, з відділення хірургії в рентген-кабінет і назад. Апарат штучної вентиляції легень. Ну, про це вже всі чули на фоні коронавірусної інфекції, знають. Це апарат, який забезпечує штучне дихання. Тобто, коли людина сама не в змозі, він допомагає. Шприцевий насос. Це насос, який, називаємо його так, електричний шприц. Тобто він дозовано від 0,1 мілілітра і там до будь-якої кількості, від одної хвилини чи одної секунди і до доби може надавати введення препарату дозовано саме тієї кількості, яка потрібна. Монітори пацієнта – це дуже важливі такі діагностичні апарати. Вони підключаються до людини. І він видає усі показники – температуру, артеріальний тиск, дихання, серцевий викид, пульс, ну, всі-всі. При погіршенні цих показників він подає сигнал, коли медичні працівники можуть відреагувати і знати, що треба надавати допомогу. Усе обладнання мобільне. У разі спалаху захворювання на коронавірус його можна транспортувати в іншу лікарню, зазначає директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Коли ми купляли, ми планували, що в нас буде… Ну, основна база боротьби з ковідом – це інфекційна лікарня, міська лікарня, дитяча лікарня і перинатальний центр – це були резервні ліжка, там, де передбачалася госпіталізація дітей, вагітних і тому подібне. І ми планували розподіл між закладами робити. Зараз ми будемо дивитися в залежності від потреби. Тобто, якщо буде така потреба, ми будемо передавати в інші заклади. Отримали обладнання для усієї лікарні. Та першочергово планують встановити його у відділеннях неврології, кардіології та реанімації, додає Валерій Гарбузюк. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
У городку облаштовують центральний майдан та прилеглі вулиці, кладуть бруківку і роблять тротуари. Де такі роботи закінчили, на клумбах посадили молоді клени та посіяли траву на газонах. Цими днями комунальники взялись за перехрестя вулиць Грушевського і Шевченка. Де мають класти плитку, зрізали кілька блакитних ялин. Це обурило жителів міста, розповів Суспільному місцевий житель Олександр Степанюк. За його словами, дерева не слід було спилювати і каже, це злочин, за який мають відповісти. Більше про це розповість Світлана Порубок. Немає ні одного. Їх не просто зрізали, вже і викорчили. Вже у нас Карпати вже тут в городку почалися. Житель городка Олександр Степанюк записав відеозвернення своїм землякам із закликом підтримати ініціативу, подати заяву в поліцію на представників міської ради, які зрізали 4 блакитних ялини в середмісті. На його думку, це злочин. Рішення виконкомом було прийнято неправильно і одноосібно, без опитування населення, без громадських слухань. Дерево зрізати – це злочин, я вважаю. Жителька городка Майя Чухець каже, блакитні ялинки були окрасою центру міста. Я їх пам'ятаю з дитинства, я городочанка сама. Вони були прекрасними ялинками, і тому знищувати їх по-варварськи, вважаю, влада міста не мала права. Тим більше ці роботи проводилися в вихідний день, в понеділок, в 5-й годині ранку. Я вважаю, що це зроблено для того, щоб люди не мали можливості перешкодити. Яка це була краса, як тут було гарно. А тепер ми бачимо бетон, бруківку і все. У міській раді пояснюють, 2 дерева зрізали, бо вони були хворі, 2, бо були похилені та заважали лінії електромереж. Міський голова Василь Підлісний розповів, керувалися запитами комунальників та заключенням еколога та показує документи. Я не спеціаліст по ялинках, я користуюся тими документами, які подали на розгляд. Спеціаліст з екологічних питань Володимир Шморгал каже, 2 дерева були поїдені короїдом і лікуванню не підлягали, 2 інші зрізали, бо ялинки були нахилені. Ці дерева потребували негайному зрізанню. Чому? Тому що при обстеженні зелених насаджень було виявлено, що вони пошкоджені, частково пошкоджені були короїдом, мали значний нахил стовбура, вершки дерев були сохлі, тобто вони знаходилися в охоронній зоні лінії електропередачі, тому вони потребували негайного зрізання. Майя Чухець каже, городок завжди був зеленим містом і знищувати дерева неправильно. Перед тим, як зрізати такі дерева, треба їх десь посадити. І я переконана, що влада міста абсолютно ніякого озеленення в місті за весь період часу не зробила. Архітектор міста Вадим Мацьоха розповідає, на розі вулиць Шевченка і Грушевського буде зелена зона. Тротуарна частина, вона вже вимальована, як бачите, за нею, ззаді, за бордюром фактично буде зелена зона. Вона навіть більшою буде, чим була досі. З цими ялинками. І на місці цих ялинок передбачається насадження зелені, також багаторічні, ну, дерева такі більш окультурені. Такі окультурені клени посадили на Майдані Незалежності. Олександр Степанюк заперечує, старі здорові дерева слід було залишити. Їм 60 років орієнтовно, мені 47, то якщо їх навіть посадити ялинки, то коли мені буде 107 років, то я буду бачити, ну, побачу ту саму картину. За словами городоцького міського голови Василя Підлісного, на облаштування середмістя городка з бюджету міста взяли 400 тисяч гривень. І це не остаточна сума. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 5-те місце у номінації «Пісні народів світу» посів студентський хоровий колектив під керівництвом Лілії Качуринець із Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії у Всесвітньому музичному фестивалі-конкурсі національних культур і мистецтв «World Folk Vision» або ж «Світове народне бачення». Про це Суспільному розповіла диригент і керівник хору Лілія Качуринець. За її словами, студентський хор педакадемії спочатку пройшов національний відбір, далі вийшов у півфінал конкурсу, у фіналі в числі 100 кращих співочих та танцювальних колективів 115 країн світу змагався за гідне місце. Зі слів Лілії Качуринець, наразі у Департаменті культури ОДА вирішується, де нагороджуватимуть лауреатів Всесвітнього фестивалю-конкурсу у Хмельницькому чи у Харкові. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!